На Закарпатті Хустська обласна виборча комісія повністю підрахувала голоси. В Ужгороді виборча комісія станом на 13:30 опрацювала 90% бюлетенів. А от у Мукачівській та Виноградівській ОВК оголосили технічну перерву. При цьому саме наша область – аутсайдер з явки виборців. Всього 47%. За словами Ярослава Голана, такий низький рівень громадського обов'язку серед жителів область показує не вперше. Так було і на попередніх виборах. Ми не можемо коментувати фактори. Закарпаття – це прикордонний район, можливо, це впливає. Так само в інших деяких прикордонних районах теж менша явка. Можливо, тому що частина жителів Закарпатської області перебуває за кордоном. Під час голосування істотних порушень не зафіксовано. Тільки поодинокі випадки, коли до кабінок заходило по двоє людей, подекуди виборцям давали бюлетені без пред'явлення паспортів. А ще десь ДВК почала роботу раніше. Вже після закриття дільниці у Мукачеві голова виборчої комісії повезла бюлетені до ОВК, перед цим не надавши спостерігачам копію протоколу. Дільнича виборча комісія спочатку має надати копії спостерігачам, має оприлюднити результати голосування в себе на дільниці для того, щоб всі могли бути з ними ознайомитися, в тому числі журналісти, а тільки тоді їхати на окружну виборчу комісію здавати результат. За даними вже опрацьованих бюлетенів, найбільше закарпатців проголосували за Володимира Зеленського, а це 30,1% голосів. Петра Порошенко підтримали 15,7%, Юлію Тимошенко 13,3% краян, Юрія Бойка хотіли бачити президентом 11,5%, Анатолія Гриценка 6,8%. У другому турі 21 квітня за крісло президента змагатиметься Володимир Зеленський та Петро Порошенко.